пушневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стихла весело виглядати. Чи не вийде її мати? І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, посвітило, і хатинку звеселило. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж поживеш на весні, ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полине з думкою купці, геть у далекі світа, крил не втинайся, закрилій голубці, нехай вона вільна літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивниці, що та колись принесла тую цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала? І не були страшні дикі простори, скелі й хвилі морські, перелітали найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки й волю даси, і принесе з чарівної країни каплю живої роси. І як приступить журбана всепуща та до серденька твого, та росиця цілюща, живуча, буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці лине в незнані світа, крил не втинай, ці закрилі голубці, хай вона вільно літа.